Заготовки для маскувальної сітки відшиває Ірина. Суспільному розповідає, амуніцію для військових на базі ліцею номер 19 приходить шити, щойно є вільна хвилина. Дівчина – випускниця ліцею. У нас таке тут безвідходне виробництво. Ми нашиваємо шматки на стрічки, це імітує такі листя і гілки. На джаноме, каже Ірина, шити – одне задоволення. Набагато легше, тут ти можеш двома руками коригувати, тут можеш і швидкість, і відстань можеш коригувати. Ірина працює за швайною машинкою, яку з закладу передав волонтер із Латвії Айгар Стоніс. У роботі машинка тиждень, розповідає директор закладу Володимир Костюк. Він приїхав, познайомився з нашою роботою, побачив масштаби роботи і привіз у подарунок і тканини, і матеріали для виготовлення військових аптечок тактичних, а також і електричні швейні машинки, і інструменти для роботи дітей. Загалом, каже Костюк, ліцею Стоніс передав дві швейні машинки. Чайку у роботі не використовують, бо її потрібно налаштувати, каже волонтер Володимир Щербатих. Це старенька чайка, але старенька, але надійна. Її треба ще доналаштовувати. У цій машинці каретка неправильно посуває тканину. Коли ми її доналаштуємо, ми на ній будемо шити. Працюють у ліцеї і на механічних швейних машинках. Таких тут чотири. На одній з них працює Максим Таранюк. Розповідає, цьогоріч перейшов до 7 класу. Шити не важко, єдине, що прилад часто виходить із ладу і зажовує тканину. Вона буває клинить, бо вона вже стара. Буває, вона тканину зажовує. Розрізаємо, витягуємо і знову починаємо шити спочатку. Діти, які приходять, ми їх вчимо шити на подолках вручну, для того, щоб вони якби звикли, прижилися до цієї машинки, щоб вони зрозуміли всю технологію роботи. Хто більш технологічніший, сідає на чайку, тобто вже працює ногами, поєднує руки і ноги, також діти, які добре вміють шити, які пропрацювали вже і видно, що вони, ми їх садимо з електричної машинки. Смужки, які зшили з відходів тканини, інші ліцеїсти вплітають у маскувальну сітку. Вчитель Віктор Могуч каже, замовлень від військових на маскувальні сітки багато. Сітку, що вже закінчили, ми зараз також будемо передавати на Одесу, на ППО. Зараз у роботі маскувальна сітка розміром 12 на 8 метрів. Її замовили оборонці 70-го батальйону 101-ї бригади, каже Могуч. Над виготовленням сітки працює 10 ліцеїстів. Серед них є шестикласник Сергій Подоренко. Суспільному розповідає, сюди допомагати приходить щодня. Я працюю задля перемоги. Щоб поскоріше закінчилась війна і все було добре. Беру так от і пов'язую сюди. На цих фото військові із маскувальними сітками та кікіморами, які для них виготовили ліцеїсти. Окрім фотозвітів, надсилають дітям і слова подяки, каже директор Володимир Костюк. Вони розуміють, що дійсно навіть їх маленький ось такий вклад надзвичайно потрібен для наших воїнів, для наших захисників і для нашої спільної перемоги. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.